порядок його проведення є. Тепер нам треба чіткіше, щоб не було малюночки, я зроблю мир в цьому світі. Бо вчора воно так виглядало. Я вам ще раз кажу, подивіться презентації всіх кандидатів, щоб вам не було образливо кого того, що відбувається. І про кого ми тут дискутуємо, і про кого ми ще не дискутуємо, але за спинами за вашими стоїть. Ну бо я так само не маленький і в є проблема. Ми хочемо її вирішити. Як ви бачите, якщо це є? То, що він бачить, він зробив дуже багато копій. Та які кошти ці пам'ятники? За батьківські кошти, які брали і бюджет. Я почитав і побачив.